МОЗ повідомляє. Станом на ранок 13 квітня в Україні 3102 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 93 летальні, 97 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 325 нових випадків. Серед лідерів поширення місто Київ – 495 випадків загалом, Чернівецька область – 462, Івано-Франківщина – 300. За добу виявлено 10 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 92 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 14 з яких – медичні працівники. За повідомленнями МОЗу, за віковими групами частіше на COVID-19 хворіють особи 50-59 років – 21,7%, 40-49 років – 20,5% та 30-39 років – 17,14%. За статевою структурою, від коронавірусної хвороби більше страждають жінки – 54%. Випадки смертей зареєстровано у 18 областях України. На Закарпатті померли 4 осіб, один із них – медик. Приріст підтверджених випадків з коронавірусною хворобою за добу становить 13%.